Такі талановиті і такі різні. Творчість та любов до музики об'єднала хлопців з гурту «День дощу» зовсім недавно. До цього майже кожен з них спробував себе в інших гуртах. Та, як кажуть учасники, в такому складі відчувають себе найбільш комфортно. Взагалі гурт був створений в 2017 році, в травні місяці. Ми з Павлом, як то кажеться, подружились, стали друзями. Він музикант, я музикант. Вирішили створити гурт, набрали колектив. От з Толіком ми друзі теж грали до того в гурті. Той гурт був розпався, і ми вирішили якби скласти зусиллями і скласти такий колектив. Гурт вирішили назвати «День дощу», адже у хлопців ця назва асоціюється з чимось ліричним та душевним. Саме такою учасники гурту бачать та відчувають музику. Більше від душі йде. В такому стилі пише Павло пісні. Я роблю більше музику в такому, теж роковому стилі. І вибрали такий напрямок, який йде від душі і серця. В персоналі гурту вже 10 пісень. Тексти до них пише вокаліст Павло. Талановитий і скромний. Хлопець співає, як сам каже, ще з садочку. Музичної освіти немає, та, каже, це не головне. А важливо – наполеглива праця над собою. Як кажуть, само воно не приходить, треба сідати і щось там собі награвати, бо так само з неба не впаде. Ну, але десь якась сподобається нота, десь потім слова ціпляються, ну, не знаю, так воно якось. Нещодавно хлопці записали пісню під назвою «Ужгород» про своє рідне місто. Вже зовсім скоро планують відзняти кліп на композицію та презентувати свою роботу на телеканалі М-студіо. Хлопець родом з Іршавського району, колись приїхав в Ужгород вчитися, а сьогодні також став частиною гурту. Я сюди приїхав колись вчитися, 4 роки тому назад. Перший раз нічим не займався, потім уже через рік побачив перший раз гітару. До того її в житті не бачив, рішив навчитися і грати. І так понеслося. Через місяць вже потім собі свою купив, попросив. Потім понеслося вже до електрогітари. Гітара – то самий популярний інструмент. І як зараз, для нього дуже багато відеоуроків є, багато таблатур, багато інформації, по якій вчитися. І мої кумири грають, в принципі, на гітарі більше, ніж на інших інструментах. Розвиваюся і в інших напрямках граю. Так, закінчив школу по фортепіано, грав. І зараз так само практикуюся, коли додому приїжджаю, я інструмент вдома. І так само розвиваюся в інших інструментах. Михайло розповідає, що донедавна грав в іншому колективі, та музика, яку вони створювали, хлопцю не дуже підходила. Зараз же його влаштовує все. І музика, і гурт, і його учасники. До речі, про учасників. Ще один гітарист гурту Анатолій каже, аби створити колектив, де комфортно усім, працювати потрібно прикласти чимало зусиль. Складно, дуже складно. Учасники мінялися, пробували, робили кастинги різні на різні інструменти. Потрошку зібралися. Дуже складно знайти, звичайно, учасників нормальних. Але музиканти є. Треба шукати. Гітару я обрав, оскільки з дитинства в мене гітара була завжди вдома. Цю любов до музики фактично привив мені батько. Гітара була, і гріх не було на ній грати, що вчитися. Потрошку, її там десь запропонували, гурт пішов, попробував себе, пригласили, затвердили мене, і так далі пішло. Для того, аби грати музику варто уваги, потрібно багато репетирувати. Та через зайнятість музикантам часто доводиться це робити вдома та окремо. У цьому випадку особливо пощастило сусідам барабанщика гурту. Вдома електронна ударна установка, граю по 3-4 години. Сусіди, звісно, там кому добре, кому не добре, тому не добре. Але закон України гласить про це, що я маю право до 11 вечора. Я і так поступаюся, граю до 10:30. Граю. Якщо чесно, граю вдома, репетую, в наушниках працюю. Відмовитися від задоволення грати на барабанах і взагалі створювати музику чоловік не може, адже й самого дитинства пов'язане із цим видом мистецтва. Я вже граю на цьому інструменті більше 20 років. Я закінчив музичну школу по класу скрипки, але барабани для мене були з дитинства.
І я, скажімо так, вчась на скрипці, грав на ударник. З дитинством до музики любов з'явилася. Діло в тому, що мені завжди подобалися от напрямок з дитинства джазу. Я грав свій час джаз, їздив по весілля, грав. Ну, от, у мене з музикою зв'язано практично все моє життя. Скільки я живу, настільки от. Гурт «День дощу» – це доказ того, що на Закарпатті є талановиті музиканти. Хлопці ж сподіваються, що їм вдасться вийти за межі нашого краю і показати свою музику більшій аудиторії та знайти своє місце у сучасному шоу-бізнесі.